Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі «Зам Геннадій Виноградов», і це програма «Право на правду». В країні полудень, середа, отже, екватор тижня. Разом з Володимиром Цибулько. Я вітаю вас, пане Володимире. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Чуваєте, в мене голос трошки сів. Мені здається, я можу навіть сьогодні декого порадувати. Ну, це хрипатий стиль тепер в моді. Хто його знає? Не лише через застузу гландів або ще чогось. Я вам скажу, що тут, що ні, що тут навіть не застуда, тут халатність медична. Це окрема історія, колись вам її розповім. Слухайте, поїхали з важкого, цікавого. Трамп нещодавно заявив, що Іран через півроку може отримати ядерну зброю. Слухайте, ну я так дивуюсь, 30 років санкцій, маніпуляції, шантаж. Умовляли, пропонували, крутили, і що? І на виході маємо цю ситуацію. Слухайте, давайте гіпотетично уявимо, через півроку вони отримали цю зброю. Що зміниться на політичному рівні для Ірану? Щось він отримає після цього такого? Ну, по-перше, Іран пов'язаний з зобов'язаннями не мати ядерну зброю. І через те, що він не поспішає її мати, він для нього, ну, цей блок зобов'язань міжнародних все-таки чутливий. Тому Іран, очевидно, підтягує свої технології до моменту швидкісного складання цієї бомби. Але щоб стверджувати, що за півроку бомба, я не впевнений. Справа в тому, що останні років 10 політики різних країн якраз залякують суспільство, свої суспільства тим, що у Ірану буде ядерна зброя. Але ядерна зброя Ірану, вона найбільш чутлива для Ізраїлю. Mm-hmm. І про що натякає, наприклад, Беньяміну Нетаньяху Трамп цією заявою? Адже Трамп, до речі, приклався до успішних дій ізраїльської влади і перенесення посольство в Єрусалим американського, це дуже, дуже знаковий момент. Тому оці ігри Трампа, вони взагалі-то пов'язані з тим, що якби погіршити по всіх фронтах стартові позиції Джозефа Байдена, але його позиції дуже погіршуються. Насправді лякати Іраном світ треба, але треба ж бути реалістами, бо іранська економіка, хоч вона там і дригається потроху, і от вони заробили майже 2 мільярди доларів на Росії, на шахет. На нафті вони заробляють, але все одно технологічно це не така розвинена країна. І Трамп замість розповідати про те, що Іран отримає ядерну зброю, задався питанням, а звідки у Росії, в Ірану технології для отримання цієї зброї? Крім Росії, жодна інша країна не може поставити Ірану ці технології. А чому ж тоді Трамп заявляє так, що він знає Росію? Чи це не елемент спільної гри Путіна заради просування, заради перемоги Трампа? І Трамп тут озвучив елемент цього сценарію. Я, слухайте, щось таке собі і думав, що це якась ось політична їхня. Я взагалі думаю, що зараз їхні всі слова або якісь рухи, це все пов'язано ось з цими. Праймеріс, вибори, шмибори, воно все одно, воно вже більше не може окремо існувати, ще може там півроку тому. Так, тут треба сказати, що навіть між так званими партнерами по цій автократичній коаліції виникають лінії розламу довкола цих виборів. Тому що, наприклад, Китай страшно боїться перемоги Трампа. Трамп достатньо налякав ще в бутність, в ту каденцію президентства, налякав Китай. І зараз в Китаї відбувається величезне переміщення капіталів. Тобто Китай залишили за минулий рік більше трильйона доларів інвестиційних коштів, тобто виносяться з Китаю виробництво, переносяться в інші країни, і це дуже чутливий удар. Якщо ж Трамп обереться, то по суті Трамп змусить вирівняти торгівельний баланс Китаю з США. Бо досі Китай заробляв на Америці десь в рік до 300 мільярдів доларів.
Тобто там було кричуще негативне торгівельне сальдо зі Сполученими Штатами. Тобто для Сполучених Штатів. І Трамп вимагав вирівнювання його. Це був би просто руйнівний удар по китайській економіці. Тому ми бачимо, як Китай зараз затикається від, ну, так би мовити, з одного боку ніби демонструє підтримку Росії, бо заява міністра оборони чого варта лише. Мені цікаво, чи наша дипломатія вже зробила відповідні кроки, чи викликаний посол Китаю в МЗС, і чи проведена якась бесіда з ним. Але для Китаю обрання Трампа – це катастрофа, тому Китай мав би вмити руки взагалі або підігрувати Байдену. Натомість Путін заївся в допомозі Трампу. І мені здається, що це швидше елемент знищення електорального поля трампівського, ніж допомога Трампу. Тобто тут такі ігри відбуваються, що взаємозалежність Ірану від Китаю, Росії від Китаю, так просто не буває. Слухайте, а наступне питання, а чому Байден матюкався на Нетаньяху? Що там сталося, я не зрозумів. Що сталося? Тут є проблема. Справа в тому, що у Демпартії є ліворадикальне крило, є Берні Сандерс. І проблема з цим ліворадикальним крилом в тому, що воно жорстко проти Нетаньяху. Воно вимагає негайно припинити бойові дії в Ізраїлі. Воно, по суті, на боці Палестини. І це політичні союзники Байдена. Коли Байден виступає з підтримкою Нетаньяху, його ж партнери проти цього. І трапився певний відкат частини електорату такого крайньо лівого від Байдена, що дозволило певний період Трампу на загальну американських опитуваннях здобувати певну перевагу там на 2-3%. Не суттєво, але 2-3%. І тут питання, бо ще є відчуття, що незалежні будуть за Байдена, але поки це не підтверджується. І тим більше, що процес перетягування каната в самій республіканській партії не завершується, адже все більше і більше особливо фінансово спроможних і високоосвічених республіканців ставлять на Нікі Хейлі. Це принциповий момент. Чекаємо супервівторка 5 березня. Можливо, він стане переламним, і Нікі Хейлі почне набирати більше делегатів на партійний з'їзд по висуненню, ніж Трамп. Тим більше в Трампа почали відкриватися слабкі місця. Верховний суд визнав його без імунітету. Без імунітету, я чув. Фактично, визнав, що імунітет на його дії 6 січня 2020 року не поширюється. Тобто він зараз беззахисний перед судовою системою. Ну і ще йому, до речі, треба готуватися до цілого ланцюга судів, які ці суди будуть до супервівторка безперервною, фактично. Так, окей, слухайте, давайте трохи на середній контур такий. Слухайте, я тут побачив два дивних меседжі. Тут дві події можу поставити. Ну, по-перше, я наголошую на тому, що з цим, я не знаю, це явище, це жахливе явище, коли ми з вами, українці, повинні чекати якогось інтерв'ю іноземцям, щоб дізнатися те, що ми з вами знали ще позавчора, але нам сказали, що це все фігня якась. Я про інтерв'ю італійським журналістам. Слухайте, це ось перша така історія. І по-друге, там Вікторія Нуланд, кажуть, приїжджала. І для чого? Для того, щоб модерувати
Ну, ось от те, що відбувається зараз. Давайте про це зараз. А третя, ось я задав саме цікаве. Слухайте, Мельника, пам'ятаєте? Це людина, якій належить крилата фраза «ображена ковбаска». Посол в Бразилії, здається, він був заступником міністра. Так от. Так чи ось. Він доїхав до Буенос-Айресу? Почекайте. Ми ще не закінчили з іноземними ЗМІ. Ми з іноземними ЗМІ. Так ось він вже в німецьким іноземним ЗМІ давав інтерв'ю. І там, слухайте, що він сказав? Він сказав: «Шольц, потрібно тобі щось почати дзвонити Путіну чи щось видумувати». І тут же президент, коли італійцям говорив, пам'ятаєте, про патову ситуацію? Там була неприємна ситуація. Залужний дав тоді оцю статтю, сказав, ситуація на полі бою патова. Президент каже, що сказав, що ні. А тут зараз так, а потім зрозуміли, що щось не співпоставити, бо вже сходяться, вже патова, але Залужного потрібно звільняти. Що це таке? Розкажіть мені. Як це зрозуміти? Насправді враження таке, що Банкова оцим звільненням Залужного випрошувала для себе індульгенцію у площині корупції. Тобто, ну, от повне відчуття таке, що західні служби дуже добре роздивилися оборудки в Міноборони і готові призупинити, ну, ми ж бачимо, як призупинена, по суті, допомога Україні. Ну, збройна. Все, що пов'язане, ми бачимо, що зброю дають, готують, тобто, але вона повільнюється. І пряма відповідальність за це, звичайно, на політичному керівництві. Адже політичному керівництву скільки давали сигналів, як себе поводити. Згадати хоча б з призначенням тої ж самої пані Піщанської на Рахункову палату, коли партнери попросили провести реформу Рахункової палати і через конкурс обрати найкращого фахівця. Пані Піщенська не помічена в галузі аудиту ні дня, по-моєму. Тому це все, по суті, плювок в руку даючого, як кажуть. Тепер нападки на Залужного – це спроба заретушувати те, що вони розсварилися із партнерами, політичне керівництво, і зробити Залужного розмінною монетою, що ми його залишимо в військах, тільки дайте зброю і дайте там грошей. Ну це ж шантаж в стилі «назло маму шапку, вуха відморожу». Алягер-комалягер. Алягер-комалягер, я все розумію. До речі, в цьому плані показово, повернемося до запитань, показовим був візит Вікторії Нуланд. Тому що вона відвідала міністра оборони, вона зустрілася з прем'єром і зустрілась, увага, з представниками громадянського суспільства. Коли американські дипломати роблять зустрічі із представниками... Опа, тут цікаво, почекайте. От ми, це потрібно також підкреслити. Я пам'ятаю історію з реакцією на маніфест 42, вона була. Слухайте, і тут, це таке розумію, це з Бігусом пов'язана оця зустріч чи ні? Так. Чи це окремо? Так. Пов'язано, так? Ну, ага. Ну, вона не зовсім з Бігусом, але питання свободи слова виноситься вже останній рік як ключова вимога до влади. І навіть, наскільки мені відомо, влада обіцяла з 1 січня розблокувати 3 канали, яких вони видалили із ефірного мовлення. Обіцяли розблокувати. Далі, владі ж уже їздять, так би мовити, по губах скільки за єдиний марафон, який має дуже низьку ефективність, але дуже високозатратний. Тобто це, по суті, став не інструмент інформування суспільства, а інструмент розпилу бабла. І це робиться на очах цілого суспільства. Тому марафону мало хто вірить і мало хто дивиться, але він з'їдає мільярди гривень. Подивимося тільки відбір на Євробачення, як вони провернули, де є функція суспільного, а де дати заробити групі 1+1, співвласником якої залишається Медведчук, до речі, і Коломойський.
той втік з країни, а іншого звинувачують там в цілому букеті. Але ж головним каналом мовлення для влади залишається 1+1. 11 мільйонів на Євробачення, а вони не того з рибним супом, вони не переборщили, ні. Слухайте, знаєте, що в мене питали люди за ось цю історію з Дією, Євробаченням, і оцим, що ж там трапилося, така-сяка собі проблема. Вони питали в мене тільки одне, навіщо це робиться? Навіщо робиться уява якась, що це так важливо, що це якось так ось нам так потрібно зараз. Слухайте, ми тільки 3 тижні тому не знали там про дрони, що не можемо зрозуміти, скільки їх будуть, де візьмуть, хто буде збирати. Ви тут розповідаєте про... Я все розумію. Там, але ну, я вважаю, що це не на часі. Мені сподобалась там якась країна, сказала, слухайте, у нас немає грошей на танцюлі. Цього року немає, не будемо ми приймати участь, слухайте, і в них війни немає. А у нас ну, так, що... Для України дуже важливо, щоб Україна не вивалювала зі шпальт медій світових. Окей, все-таки розумію. Євробачення має величезне охоплення. У нас в основному аудиторія там така, домогосподарки, молодь. Але це дуже важливий момент, тому що аудиторія... охоплення фіналу Євробачення просто зашкальна. І для нас це важливо, окей, бо будь-яке нагадування про Україну... Адвокат! Ви стали невольним адвокатом цієї історії. Це нонсенс! Цибулька адвокатує. Так, частину життя віддав шоу-бізнесу, як не крути, то для мене це важливо теж. Хоча, чому це важливо? Тому що від року до року українські музиканти демонструють абсолютно відмінний від російського продукт музичний. Тобто Україна в плані музики точно відірвалася від Росії. Тут немає шлейфу цього. Вся нова музика, яку пишуть українські молоді виконавці, вона повністю відривається від Росії. Тут жодного впливу. Навпаки, вони впливають на російську музику, і ці підло крадуть ідеї музичні українців. І єдине, що вони заперті просто в своєму колгоспі тепер і нікуди не вивалюють в світ, але тут якраз дуже важливо, що оці нагороди на Євробаченні українські, вони нагадують про те, що Україна талановита країна. І це правда, бо зараз українські музиканти добре пробивають собі дорогу по клубах європейських і хороші концертні тури роблять, на які ходять тепер вже не лише українські біженці. Я вам скажу, що ми тренди задавали і раніше. І я навіть, я також трохи цікавлюся музикою, я звідки жду. Ну всі там пам'ятають, що там період був, Меладзе був таким собі королем, який розподіляв ці всі історії, пісні і історії. Але слухайте, тут ще глибше, мова у нас співучіша. Тобто в неї вона кругленька, вона не така, як російська. Російська вона як квадрат. Ігорі, це не в мові справа. В загальному, я думаю, в мові. Це полегшує. Освіти і культури. Справа в тому, що рівень споживання культурного продукту, рівень якості цього продукту. В нас же шансон завжди було якесь непорозуміння. Те, до чого доростає російський мозок, для нас це було якась субкультура покидьків, перепрошую. І в цьому сенсі, скільки нам його не нав'язували, з них є просто на сонці. Пане Оледе, давайте розділимо. Ну, просто тут же ж, все ж таки, мені здається, у нас більше людей в Україні, які розуміють, що Шарль Азнавур, Едіт Піаф – це шансон. Да. А воровайки, круг і вся ця історія – все блатняк. Все-таки українці схильні вдивлятися в перше джерело. Тому що, якщо взяти французький шансон, базовий, і співставити з російським, то воно виглядає так, як, наприклад, бандура із балалайкою. Бандура 64 струни, а в балалайки 3. Так, це з вами я згоден. Слухайте, цікава ваша думка. А ви чули про Венесуелу? Про те, що дивіться, що трапилось? Що трапилось?
поки ще нічого, але може. Що я маю на увазі? Російська Федерація, я так розумію, через ФСБ, через якусь свою історію вирішила, оголосила те, що вони в Венесуелі. Поближче до нафти, я думаю, тому і поближче до Сполучених Штатів. Там. Так ось, вони вирішили робити осередок для росіян, увага, які тікають від війни. От така історія. Тобто, розумієте, осередок. Ні, ну це звичайно ноу-хау, але от Південна Корея краще, ближче, вони б зразу каналізували потоки біженців із Росії. А нафта, нафта, там нафти немає. Зато в Південній Кореї прекрасні люди, наприклад. Ну це не про Росію, не про Росію. Північний, перепрошую. Північній Кореї прекрасні люди. Mm-hmm. Трохи зачмирені, ну, але якраз світоглядно вони десь, росіяни з рівнем зачмиреності тепер дотягуються до північних корейців. Ну і що, я бачу свою от ситуацію, як вони там зараз нагонять туди людей, цих так званих добрих росіян. 90%, як у тому фільмі, з них буде агенти КГБ ФСБ. Ну там є проблема. Справа в тому, що Мадуро змушений в силу обставин і технологічної залежності від США, він змушений йти на певні поступки опозиції. І там ведеться, по-моєму, Росія таким чином хоче створити якийсь свій, скажімо, парамілітарний табір, не військову базу, а щось таке інше, яке могло б, ну, ФСБшну якусь кротівню, яка могла б давити на, не скільки давити на Мадуро, скільки захистити російські активи в Венесуелі, бо російські компанії, Роснефть, зокрема, здуру накупила там багато всяких свердловин, і тепер вони пробують якось це діло обставити так, щоб раптом Мадуро при поверненні опозиції і формування якоїсь коаліції, раптом нова влада Венесуели не дійшла до думки, що треба виперти із Венесуели російські компанії і віддати ті родовища, які вони продали росіянам, своїм справжнім власникам, в яких, ну, революційна влада Венесуели реквізувала ці активи. До речі, можу забути, в Росії цікаво. А це може бути Shell або Shelton компанія, або такі, які дуже відомі світові компанії. Там, по-моєму, левова частка американським компаніям належала свердловин. Угу. Слухайте, там в Росії цікавий закон з'явився. Нарешті. Закон Ньютона? Ні, все в їхніх традиціях. Їм дозволили одружуватися з мерцями. Нарешті справедливість. Мені здається, у Леніна з'явиться наречена, мені здається, найближчим. Ну, мені здається, що демографічні проблеми в Росії стали такими значними, що вони будуть молодих жінок одружувати з мерцями для печатки в цьому, а потім зачинати з кріобанку дітей і виплачувати. Це буде основна робота частини жіночого контингенту – народжувати воїнів. Тобто з кріобанку вони будуть, їхнє основне завдання буде не матір'ю, а маткою для народження воїна. Ой, я вбачаю тут для нашого СБУ ще одну операцію по заміні всіх. По заміні кріобанку на наші зразки і всередини їх роз'їдати. Так, це, я боюся, що це небезпечно, бо тоді якраз Росія отримає добрих воїнів замість того, що вона отримає. Може бути, а може ні, а може навпаки. Ген патріотизму, і українця буде всередині міцніші, аніж та вся. В них прокинеться українець, і вони підірвуть Росію зсередини. Так. Можна, до речі, розрекламувати цю кампанію, що вже Україна, українська ГУР підмінила, управління розвідки підмінило кріобанки в Росії, і там тепер
ну, матеріали українських героїв, і скоро вони виростуть. І з 18 азовці, років, азовці, азовці, прям з роддому. Слухайте, окей, давайте до Бігуса повернемося. Все ж таки цікавий детектив, ми там колись про це навіть в окремій передачі говорили, і мені було цікаво, хто ж на кого вийде. Хто ж на кого вийде, коли вони вийшли? Так, я розумію, вже вийшли, знайшлися люди, розуміємо, де вони працювали, ось ці люди. І зараз цю справу передали ДБР. Ну, я так, от те, що я бачив. Слухайте, а чим закінчиться ось ця справа? Тобто, ну, от, що для чого? Я там побачив, слухайте, я там єдине, що побачив, що вони згадали, що ой-ой-ой, так, це про наркотики, там, бо тут же ж фігурує. Але з самого початку я не побачив, що це про наркотики. Я побачив просто, що там, ну, Бігуса хотіли компромат викинути. Ну, викинули, люди не зрозуміли цієї історії. А зараз, слухайте, чим закінчиться у ця історія? Когось посадять, хтось буде відповідальний чи що? Наскільки мені відомо, в СБУ свого часу була дуже хороша служба по боротьбі з наркотиками. Дуже підрозділ, дуже сильний, дуже такий технологічно озброєний і з хорошими колами спеціалістів. До речі, деякі генерали і народні депутати – вихідці з цієї служби. Зараз в зв'язку з деякими змінами перед війною, наскільки я розумію, цю службу її не ліквідували зовсім, а зробили її частиною Департаменту захисту національної державності. Ага. І от те, що департамент цей фігурував, тобто це така трошки схема прикриття для самого СБУ. Але є одна проблема. Справа в тому, що з приходом Баканова в СБУ з'явилася система негласних прохань Банкової переслідувати того. В першу чергу мова йшла про переслідування політичних опонентів. І це робилося постійно. І, звичайно, незручних журналістів. Офіцерам це було гидко робити. Вони розуміли, що їх штовхають на беззаконня. І треба насправді думати, як захистити від цього беззаконня. Бігус, до речі, напряму, тобто його розслідування і те, що він озвучив, він говорить, що це робив напряму Єрмак. Дехто говорить, що в силу того, що куратором СБУ є Татаров нібито, то це ці вказівки давав Татаров. Я не схильний стверджувати однозначно, хто давав вказівки, але по суті стиль Банкової формувався останні 4 роки, формувався саме Єрмаком. Тому, що б не робилося, Єрмак довів централізацію до того рівня, що відповідальним за всю корупцію в Україні є Зеленський, а відповідальним за все беззаконня, окрім корупції, є Єрмак. Ну, так, Єрмак вже вирішує наше питання по НАТО, я так розумію. Ну, він не тільки по НАТО, по мирних переговорах. Тобто, зараз вилазять всякі такі, контроверсивні сценарії, в яких Єрмак домовився з Патрушевим про те, що там... Але коли дивишся... домовився з Патрушевим, або домовленості Банкової з Кремлем. От ми бачимо виїзд Зеленського на передову, і в цей час жодних ударів по цій ділянці фронту немає. Ми пригадуємо поїздку в Херсон. Тобто, очевидно, є якийсь такий негласна угода за час перебування тої чи іншої першої особи на якійсь ділянці фронту, не чіпати цю ділянку фронту. До речі, очікується приїзд Путіна в Донецьк, так що я так думаю, що ми будемо спостерігати повну артилерійську тишу в напрямку Донецька днів 3, і це буде свідченням того, що там був Путін. Угу. Цікаво, хоча, ну і наостанок давайте про це важливе питання також поговоримо. Ці електронні реєстри, кабінети, електронні кабінети, обмеження і всілякі, і це і інвалідність. Я так розумію, що три оці пунктики омбудсмена нашого не влаштовують. Слухайте, закон.
примуть з цими історіями? Чи воно підказує? Слухайте, я це мене лякає. Мене лякає, я коли оцей ролик з подаляком, який крутили, розумієте, да, про що, де він там росіянам розповідав, що вони раби стосовно цього закону їхніх електронних повісток. Ну, але він такий, цей закон такий, ось, от ці ж норми, вони, от так дивишся, а вони, о, ну що, ну це ж брати-близнюки, ну як? Ну, мені здається, що взагалі ігри в електронний кабінет, вони дуже ризикові, судячи з останнього цього Євробачення, коли виявили, що при одночасному заході 15 тисяч кліків в секунду, система захисту дії для... Той час, коли одного з банків, спеціалісти якого нібито причетні до, скажімо так, проєктування дії, там витримує в секунду 500 мільйонів заходів. Тобто, ну, очевидно, що дія дуже сира, і пробувати її використовувати в системі голосування трохи рано. Але тепер, ну, спеціалісти давно говорили, що при виготовленні дії, при проєктуванні були задіяні російські компанії з російським слідом. І є небезпека, що система могла бути пронизана хробаками наскрізь. І, тобто, або фішинговими програмами, які в певний момент готові скачувати всі бази даних. Ми, до речі, ну, мали вже кілька таких скандалів, коли ліг, наприклад, «Київстар», і є підозра, що особисті дані всіх абонентів вже опинилися в руках росіян. Якщо це так, то тоді сенс формувати електронну базу військовозобов'язаних, прив'язану до дії і до електронного кабінета, це дуже небезпечно. Ну, я тут почув такі порівняння про ЗНКВД. ЗНКВД, що зараз ось ТЦК, якщо приймуть закон. Так. До речі, дуже небезпечно це все з точки зору перетворення в таку, ну, електронний нагляд за громадянином. Адже ми знаємо, що, наприклад, в Китаї існує система соціального кредиту. Це система нагляду за поведінкою громадянина, в тому числі в соціальних мережах. Вона накопичує, накопичує відступи від норм правил, так. Норм права, від моралі поведінкової суспільної. Ну, наприклад, там десь на світлофор червоний переходить людина і тому подібне. І накопичуються штрафні бали. Те, що наша влада постійно озирається на поведінку російської, яка хоче, по суті, будувати електронний концтабір, і те, що нещодавно вся російська система лягала, причому так дуже голосно, було пов'язано, наскільки я розумію, із тестуванням російського фаєрвол. Тобто китайські технології тут на Росію починають працювати. І якщо це було тестування російської фаєрвол, то Росія вже будує концтабір. Чому ми повинні жити постійно в страсі, що цей концтабір може контролювати наші дані? І на основі бікдейту формувати політику проти нас. Слухайте, навіть не так. Взагалі тримати стільки особистих даних, включаючи також ще й фінансові дані, а ще там багато інших, в одному місті. Ну, я не знаю, де це місце. Ну, це тримається на розосереджених дзеркалах, насправді. Тобто, в цьому плані там є напрацювання. Нагадаю, що в нас, наприклад, в плані кібербезпеки і своя школа добра, і в нас дуже хороша співпраця в рамках НАТО в плані кібербезпеки. Україна, до речі, вже на штаб-квартирі кібервійськ НАТО, командування кібервійськами НАТО є
український прапор. Тобто Україна вже частина кіберальянсу НАТО. Прапор, до речі, бачив в Кринках. В Кринках, там. Ну це руїна вже, Кринок. Я плакав, чесно. Я розумію, кажучи, якою ціною. Це ж зішкребано з лиця землі село. Воно просто винищено під корінь. І стоїть посеред ділянки, де було колись село, український прапор. І сльози, і сльози, біль, і захоплення героїзмом, і відчуття тої трагедії, яку переживає вся наша країна. Про Лапа я ще згадав цього Кулеба. Кулеба, да, про Лопату розповідав? Так. А він в курсі, слухайте, почекайте, а він в курсі, що одним з основних запитів з фронту, від хлопців, є інструменти для копки лопати, в тому числі, їх немає, їх не вистачає. Я не розумію, чим він збирає. Тут, слухайте, президент наш, ну також, я трохи здивував, 30 мільйонів в нього працюючих людей якихось, їх тут стільки не було до війни, слухайте, а в нього 30 працюючих. І цей лопатами збирається воювати, хоча, слухайте, лопат не вистачає. Ну я не розумію, що це таке? В Україні взагалі-то було 11 мільйонів працюючих із всієї частини населення. Тому фактично на плечах 11 мільйонів людей лежала вся економіка України. Нарешті всі почули цю цифру, бо ніхто, я так також людям розповідаю, що треба ж не рахувати. Зараз цих людей менше. Зараз цих людей менше, я думаю, так мільйонів 8. Ну, хтось повинен сказати це пану президенту. Дякую, пане Володимире, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. До зустрічі. А всім телечам нагадую, заходьте на наш канал, на канал пана Володимира Цибулька, жамкати дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.